Привіт! Я Роман Кугут. Прилучіться до нас 13 і 14 червня на повторення телетону Help Us Help the Children на підтримку літніх таборів для дітей-сиріт в Україні. Будьмо в контакті. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. В останньому часі нового шляху ми подаємо інформацію для тих, хто планує прийняти громадянство Канади. У червні мають увійти в дію зміни до Citizenship Act, які посилять вимоги до тих, хто хоче прийняти громадянство. І у вас, можливо, є ще кілька днів, щоб подати заяву ще згідно старих вимог. У нас також інтерв'ю з Кристиною Валер, координатором місії канадських хірургів в Україні, про другу місію, в межах якої в Києві було зроблено 53 операції тим, хто постраждав на Майдані і під час війни на Донбасі. В цьому випуску також нова інформація про процес змін в україномовній програмі дитячих садків у трьох католицьких школах Східного обряду у Торонті. Представники шкіл і католицького скулборду запевняють, що нова програма буде включати великий об'єм навчання української мови. Але сама програма ще не затверджена, і Конгрес українців Канади зараз проводить консультації з громадою для вироблення спільної позиції. Ми знову публікуємо першу сторінку нашого старого випуску. Цього разу за 23 травня 1940 року і наводимо світлину з пана Джона Смолія, який читає те саме число нового шляху 75 років тому. Цю світлину надала нам його дочка Салі Смолі і їх родина, протягом цих довгих років залишається передплатником нашої газети. Залишайтеся з новим шляхом, відвідуйте наш вебсайт і надсилайте нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian News. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Наші класи відкриті для вас кожного місяця. В будь-який час можете приєднатися до наших класів. Сторінка «Краса і здоров'я» спонсорована косметологічною клінікою «Formula Life». Доброго дня! Я Ліліана Дудка, президент компанії «Formula Life». І сьогодні я вам буду розповідати про нашу нову рубрику, яка називається «Краса і здоров'я». Я переконана в тому, що наша краса – це відзеркалення нашого здоров'я. В нашу клініку дуже багато приходять пацієнтів з різними проблемами шкіри. Акне вульгарис, розацея, екзема, псоріазис, проблеми облисіння, проблеми антивікові. В нашій клініці ми використовуємо нові технології європейських компаній, де ми поєднуємо гомеопатичні препарати разом з апаратурною косметологією. Найкраще – це коли наші пацієнти звертаються до нас на перших стадіях своєї проблеми. Туди і результати ми можемо зробити набагато швидше і ефективніше. Ну що ж, до зустрічі на другий тиждень. До побачення. З вами була я, Ліліана Дудка, а це наша сторінка «Краса і здоров'я». До побачення. Якщо після перегляду контакту ви звернетеся до нашої клініки, ви отримаєте 10% знижку на косметичні продукти.
Український фестиваль запрошує добровольців приєднатися до праці підготовки до фестивалю у наступних ділянках – публіцист, архівіст чи бібліотекар, організатори в ділянці транспорту, а також кінолюбитель. За подальшою інформацією висилайте імейл на info@ukrainianfestival.ca або sgoliath@rogers.com чи телефонуйте 416-410-9965 або 416-767-5917. Ліга українських католицьких жінок «Сан-Кеттерінс» запрошує на бенкет з приводу 65-ї річниці 31 травня о 12:30 годині пополудні у церкві Святого Кирила Мефодія. Український ансамбль «Чайка» запрошує на весняний концерт 31 травня о 2 годині пополудні у Bishop Ryan Secondary School Auditorium на 1824 Rymal Road East у Гамільтоні. Братство колишніх вояків 1-ї дивізії УНА в Станеті Торонто запрошує всіх до участі у соборній зеленосвяточній панахиді, яка буде відслужена в неділю 31 травня о годині 3:30 пополудні перед пам'ятником полеглим воїнам 1-ї української дивізії УНА на цвинтарі Святого Володимира на оселі Київ Оквіл. Просимо суспільно-громадських організацій прийти із прапорами. Запрошуємо усіх до молитовної участі, щоби належно віддати честь нашим героям. Комітет з управління Канадсько-Української торгової палати повідомляє, що річні загальні збори відбудуться в середу 3 червня о 7 годині вечора за адресою 145 Evans Avenue. Зустріч у фойє. Ціна квитка – $25. Дитячий садок «Світличка» запрошує молоді родини з дітьми на щорічний фан-фер, який відбудеться 7 червня від 11 до 2 години пополудні. Вступ безкоштовний. У програмі ігри, розваги, візит пожежників та поліцая, барбекю, розіграш, лотереї. Завітайте до нас і познайомтеся з новими родинами. «Світличка» знаходиться на 516 The Kingsway. Запрошуємо всіх на концерт хору «Відлуння» та ансамблю «Троянда». Відбудеться концерт 7 червня о 3 годині в Домі української молоді в Монреалі. Адреса 3270 Bobyong East. Вартість квитка – $20. Дітям та студентам безкоштовно. Запрошуємо вас на Ukrainian Village Barbecue, що відбудеться 14 червня з 1 до 4 години по обіді в Ukrainian Canadian Care Center. На вас чекатиме жива музика, забави та інші розваги. За квитками телефонуйте до пані Анни за номером 647-725-0844 або заходьте на веб-сторінку www.stdemetrius.ca. Юнацька капела бандуристів імені Віри Зелінської «Золоті струни» запрошує дітей віком від 6 років на щорічний музичний табір бандури і співу під гаслом «Співуча юність», який відбудеться на пластовій оселі у Грефтон 16 по 22 серпня. Запрошуємо всіх на український фестиваль Місісазі, що відбудеться в суботу 20 червня. За більшою інформацією заходьте на веб-сторінку www.ukrainianfestival.com. Союз Українського студентства Канади пропонує продаж наклейок «Stop Putin». Щоб замовити партію наклейок, звертайтеся по адресі www.susk.ca/stickers. Повідомляємо вас про літні табори одуму. Вихований для малят 28 червня до 4 липня, бандурі спорт від 5 до 12 липня і відпочинково-виховний від 12 до 25 липня. За дальшими інформаціями просимо дзвонити на телефон 630-377-2071, канадський телефон 905-302-3330 або імейл на odumcamps@gmail.com. Українська громада столиці Канади запрошує вас на перший український літній фестиваль в Отаві 24, 25 та 26 липня цього року. На вас чекають цікаві культурні виставки, мистецький ярмарок, смачні страви, вечірня забава під голим небом, заняття для діточок, виступи відомих мистецьких ансамблів і багато більше. Приїжджайте з цілою родиною до столиці Канади 24, 25 і 26 липня цього року. За детальнішою інформацією відвідайте нашу веб-сторінку capitalukrainianfestival.com. Громадський комітет відбудови Народного дому у Перемишлі складає щиру подяку всім людям доброї волі за фінансову підтримку української перлини в центрі міста Перемишля. Ремонт першого поверху завершено у 2013 році. Тепер йде перебудова горища. Об'єднання українців за Кирзоння, представник збірки фондів у Канаді, звертається до вихідців з перемиської землі та цілої української діаспори про фінансову підтримку наступного проєкту, яким буде створення канадської кімнати на другому поверсі Народного дому, де заплановано бібліотеку та архів.
Пожертви можна скласти в усіх відділах кредитової спілки «Будучність» на банковий рахунок число 66917 «Народний дім Перемиш» та у всіх відділах Української кредитової спілки на банковий рахунок 665364 «Народний дім у Перемишлі». Разом збудували, разом відбудуємо. Український народний дім.